влаштувати зони для пікніка, відремонтувати дороги у дворі, встановити сміттєві контейнери і ще безліч корисних для міста ідей. Це все можна зробити завдяки проекту «Екомісто». Нову ініціативу організовує «ArcelorMittal Кривий Ріг» заради підтримки соціально-екологічних проєктів мешканців міста. Загалом на всі стартапи компанія виділяє 1 мільйон гривень. Зараз ми хочемо, щоб этот процесс проходил более интерактивно, да, с вовлечением всех заинтересованных сторон. Я уверен, что жители нашего города, в особенности молодежь, имеют очень много идей, как можно сделать наш город лучше, сделать его более комфортным, более экологически чистым, более современным, более удобным для жителей нашего города. До участі запрошуються неприбуткові організації, громадські організації, благодійні фонди, асоціації, союзи, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Учасники можуть запропонувати свої проекти, сума на реалізацію яких не має перевищувати 100 тисяч гривень. Головне – особисто брати участь у втіленні своїх ідей. Кожен учасник може запропонувати не більше 5 ідей. Більшість питань, які на сьогодні в нашій країні, в тому числі, вирішуються через дотації, можна вирішувати через інвестиції і гранти, коли ці кошти дадуть поштовх створенню бізнесів, які будуть в подальшому самі собі заробляти гроші на те, щоб підтримувати і вирішувати те чи інше економічне, екологічне чи соціальне питання постійно, стало. Всі проекти умовно можна розділити на 5 категорій: озеленення, благоустрій, утилізація відходів, боротьба з алергією та екоосвіта. Саме таким журі і надаватиме перевагу в конкурсі. До складу журі увійдуть представники підприємства, міської влади, громадськості, а також медіапартнери. Дехто з містян вже прийшов з власними ідеями на зустріч презентацію проекту «Екомісто». У мене є огромне бажання зробити нашу придомову територію більш красивою і благоустроєною. Дуже хотілося б подати благоустройство іменно під'їзної території, поставити красиві удобні лавочки, возле лавочок зробити клумби з плітучимися розами, арочками, поставити бетонні цвіточні вази возле скамеек і повісити кашпо у входу в під'їзд, посадив туди цвіти, які будуть цвісти круглий год. Дуже би хотілося реалізувати цю ідею. Фіналістів обиратимуть у декілька етапів. Спочатку голосування на сайті, потім захист робіт перед журі. А вже переможців визначатимуть за сумою голосів. 40% голосування у мережі інтернет, 60% – оцінка журі. Узнав о проєкті, я прийшла з одною ціллю. Наш двор – це комплекс домів многоэтажних. И внутри стоит контейнерная площадка. Мне хотелось бы каким-то образом обустроить эту контейнерную площадку, прежде всего, добиться, может быть, каких-то новых технологий. Подати заявку на участь у проєкті «Екомісто» можна до 26 вересня. Відбір триватиме до 9 жовтня. А вже 11 жовтня оголосять переможців. Визначать найкращі ініціативи, які завдяки отриманому від ArcelorMittal Кривий Ріг гранту будуть реалізовані у місті протягом року. До жовтня 2020-го.